заколовників кидає кремля. Хмельницькі заколовники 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 кидає кремля. Сьогодні більше 40 представників бойовиків вимушені були звернутися і приїхати в місто Хмельницький, щоб звернутися за допомогою до органів обласної ради, місцевої ради. Більше 300 сімей купили житло в кооперативі «Рівненська брама», який знову ж був заснований представниками компанії UBC. Компанія-забудовник відповідно своїх зобов'язань не виконує, і вже протягом 2 років ми чекаємо здачі житла, здачі, вже мало бути здача 11 секцій цього кооперативу. На даний момент збудованих є 2 секції, добудовується 3-я, ну і на тому будівництво заморозилось і далі ніяких дій немає. Не здана жодна секція. Щоденно намагаємося зв'язатися з представниками забудовників, самими засновниками кооперативу, з директором. Вони просто скидають телефон, відповідно 2 слова кажуть, що ми нічого не можемо вам сказати на даному етапі. Я купив квартиру хмельницького забудовника UBS і попав. Ми приїхали в Хмельницький, ми акцію цю зробимо в Рівному. Не поможе в Рівному, ми поїдемо в Київ. Місцева влада як може старається допомогти. Земля і сам об'єкт в місті, але забудовник з Хмельницька. Та як сама Рівненська житловий будівельний кооператив зареєстрований в місті Хмельницькому. І вони кажуть, що безпосередній вплив на самого забудовника ми не маємо. На об'єкт ми як можемо впливаємо, на забудовника не маємо. Тому ми приїхали сюди просити допомоги, підтримки в місцевої влади. Висловити свою позицію. Ви нам затикаєте рота. Ні. Я просто бажаю мені допомогти. Треба не просто вийти. Ми не на подіумі. Вийшов, зайшов. Якщо від вас є інформація про те, що цей забудовник недобросовісно виконує свою частину функції як сторона конфлікту і як підписант договору з вами, як бойовиками, тобто ми цю інформацію відповідно так само зберемо і будемо її обробляти і передамо. Сьогоднішній день була розмова тут в Рівному. Знайшли там компроміс між УКБ, між генпідрядниками, між інвесторами. От якби є розуміння її здати. Бо дійсно це якби великий резонанс, що вона зупинилася і не працює, але ніхто ж там не хоче залишати це. Знаєш, проект, що він великий проект, він перспективний. І зараз всі намагаються зусилля до того докласти, щоб його скоріше реанімувати і здати.